Ввечері 13 серпня російські загарбники обстріляли житловий район міста Миколаєва. Під час одного з обстрілів застосовано реактивну систему залпового вогню «Смерч». В іншому випадку ворог знову наніс удар протиповітряними ракетами С-300. Наразі відомо про одну поранену цивільну особу. Про це повідомила військова комендатура міста. Пошкоджено лінію комунікації та житлову багатоповерхівку та магазин промислових товарів. До цього місто не обстрілювали впродовж 3 діб, тільки громади області. А у нас он повністю нічого нету. Да. Ні окон, ні потолка, нічого, ні вхідних дверей. Нічого. Слава Богу, що муж був в квартирі, я залишився жив. Я залишився живий, да, это вот. Он остался жив. Он спрятался за дві стіни, так називаємо. І он остался жив. Да я сиділа возле окна, смотрела телевізор. Трошки бухнула і закрила. А потом как вдарила і все.